215 світлофорів в режимі реального часу. За ними спостерігають диспетчери міського центру управління. Якщо один з об'єктів зламається, оператори побачать зміни на онлайн-карті та оперативно повідомлять про це комунальникам. Тобто, навіть якщо поступила заявка про те, що він не працює, ми спочатку дивимося в системі, що з ним відбувається. Якщо є можливість відстранити відсюди, ми відстраняємо. Якщо щось критичне, то ми виїжджаємо на об'єкт, ми вже знаємо конкретно, що робити з ним. Система працює завдяки новітнім технологіям. Вони значно прискорюють роботу і дають можливість оперативно побачити проблему і швидко її усунути. У перспективі встановлення розумних світлофорів, які дозволять регулювати ситуацію на дорогах. Річ йде об умних світлофорах, які будуть оцінювати очередь, інтенсивність потоку і самі приймати рішення о увеличении зеленой фазы или о сокращении. Такие светофоры, такие пробы у нас уже ведутся. А це вже диспетчерська аварійної служби. Тут приймають виклики городян, які повідомляють про будь-які комунальні проблеми міста. Оператори отримують заявки, а потім спрямовують їх у різні служби. Може бути проблема по електричеству, може бути проблема з каналізацією або з холодною водою. Здесь на місці дівчатки приймають заявку, вони можуть її класифікувати. Яка це заявка? І вже оформив її в базу, ми отримуємо заявку, на яку вже зрозуміло, що потрібно поїхати і що потрібно зробити. В центрі кажуть, зараз працювати оператором значно легше, а послуги у порівнянні з минулими роками дніпрянам надають набагато оперативніше. Раніше треба було жильцю прийти там в тот же ЖЕК. Були ЖЕКи, були участки на кожному районі. Для того, щоб там розказати о своїй проблемі, чоловіку потрібно було спочатку прийти. Там його вислухає диспетчер, запише велику амбарну книгу. Потім прийде туди слесарь, отримає цю заявку і піде цю проблему вирішити. Зараз все просто. Ви набираєте номер телефону, ви попадаєте к нам в диспетчерську. Звертатись в аварійну службу можна за номером, який ви зараз бачите на своєму екрані. Олександр Смілий, Андрій Чабаненко, новини 11 каналу.